Способи розділення сумішей часто виникає потреба виділити із суміші один компонент, наприклад, відокремити добуте вугілля від негорючих речовин, або очистити певну речовину від домішок, іноді із суміші вилучають кожний компонент для його подальшого використання. На уроках природознавства ви дізналися про такі способи розділення сумішей, як відстоєння, випарювання, навчилися виконувати фільтрування, відомі і інші способи розділення сумішей, обираючи спосіб, враховують тип суміші, агрегатні стани компонентів та їх відмінності за фізичними властивостями. Відстоюванням можна розділити неоднорідну суміш твердої речовини і рідини або двох рідин. Речовина, що має більшу густину, накопичується в нижній частині суміші. Наприклад, глина, змішана з водою, осідає на дно посудини, а деревна тирса, струшена суміш води і бензину, досить швидко розділяється на два шари. У верхньому шарі виявляємо легшу рідину бензин, а в нижньому воду. Неоднорідні суміші, в яких тверді часточки надто повільно осідають у рідині, розділяють центрифугуванням. Основою лабораторної центрифуги є ротор, у якому закріплюють спеціальні пробірки з неоднорідною сумішю твердої та рідкої речовин. Під час обертання ротора в пробірках відбувається осадження твердої речовини. Вона має більшу густину, а над нею залишається прозора рідина. Центрифуга є у пральній машині. У ній рідина відокремлюється від білизни і витікає через невеликі отвори у стінках центрифуги в нижню частину машини. Неоднорідну суміш твердої речовини і рідини або твердої речовини газу можна розділити фільтруванням. Із цією метою суміш пропускають через фільтр спеціальний папір або тканину, вату, пісок. Часточки твердої речовини залишаються на фільтрі. А рідина чи газ проходить крізь його пори, проміжки між волокнами або часточками. Процес фільтрування покладено в основу роботи респіратора, пристрою, який використовують люди, що працюють у запиленому просторі. Він містить фільтри, які перешкоджають потраплянню пилу в дихальні шляхи. Найпростіший респіратор пов'язка з кількох шарів марлі. Фільтр, що вилучає пил із повітря, є також у пилососі. За допомогою магніту з промислових і побутових відходів вилучають залізо. У такий спосіб збагачують залізну руду магнетит. Завдяки здатності часточок цієї руди притягуватися до магніту її відокремлюють від піску, глини, ґрунту. Для виділення твердої речовини з однорідної суміші з литкою рідиною використовують випарювання. Суміш поміщають у відкриту посудину і нагрівають. Рідина поступово перетворюється на пару, а в посудині залишається тверда речовина. Перегонка або дистиляція. Спосіб розділення сумішей переважно однорідних рідин, а також очищення рідини від розчинених у ній речовин. На заводах перегонкою нафти, що є сумішю багатьох речовин, добувають бензин, газ, дизельне, пальне. У лабораторії перегонку здійснюють так. У процесі нагрівання суміші рідин спочатку закипає речовина, яка має найнижчу температуру кипіння. Її пара виходить із посудини, охолоджується, конденсується, а утворена рідина стікає в приймач. Коли цієї речовини не залишається в суміші, температура почне підвищуватись і згодом закипає інший компонент. У цей момент приймач замінюють на інший. Налитки рідини залишаються в посудині. Цікаво знати, дистильовану воду частіше зберігають у поліетиленових посудинах, ніж у скляних. Перегонкою очищують природну воду від домішок, отриману чисту воду називають дистильованою. Її використовують у науково-дослідних лабораторіях, у виробництві речовин для новітньої техніки, у фармакології для приготування ліків тощо. Розділення різних сумішей відбувається і в природному середовищі. Із повітря на земну поверхню осідають часточки пилу, а під час дощу та снігопаду потрапляють краплі води, сніжинки. Каламутна вода після відстоювання стає прозорою. Вона також очищується від нерозчинених речовин, проходячи крізь пісок. На берегах лиманів після випаровування води залишаються солі, які були розчинені в ній. Із води, що витікає зі свердловини, виділяються розчинені гази. Іноді мимовільне розділення сумішей є небажаним. Це стосується деяких харчових продуктів: майонез, соуси, креми, косметичних засобів. Для того, щоб запобігти руйнуванню таких сумішей, до них додають спеціальні речовини, стабілізатори, емульгатори. Ці добавки обов'язково мають бути безпечними для організму людини. Висновки Існують різні способи розділення сумішей на окремі речовини компоненти. Їх обирають з огляду на тип суміші, агрегатні стани та фізичні властивості компонентів. Неоднорідні суміші розділяють відстоюванням, фільтруванням іноді за допомогою магніту, а однорідні випарюванням і перегонкою, дистиляцією.